За минулу добу українські воїни ліквідували понад 500 вояків російської армії. Також знищили 5 артилерійських установок, 3 танки, 4 броньовані машини, приземлили літак ворога і 7 безпілотних літальних апарати. Загальні ж цифри, за даними Генерального штабу, станом на 8 квітня маємо такі. Від початку широкомасштабного вторгнення українські воїни знищили більше як 177 тисяч 680 окупантів. Ворог втратив 3636 танків і 7020 бойових броньованих машин. На 2727 одиниць стало менше у загарбника артилерійських систем. Наші воїни відмінусували 533 одиниці реактивних систем залпового вогню. Засобів протиповітряної оборони окупантів поменшало на 282 одиниці. Наші захисники приземлили 307 ворожих літаків та 292 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн стало менше на 5599. Флот російської армії втратив 18 кораблів та катерів. 2298 безпілотних літальних апарати приземлили наші захисники. Крилатих ракет поменшало на 911. Спеціальну техніку окупантів знищено у кількості 304 одиниці. Дані уточнюються.